любив луки накопаю. Андрій, як не вижу, маном пропадаю. Андрій, як не вижу, ні, кажу ніхто. І легко віддала руку та пішла додому. І легко віддала руку Грицькові хустину. А Семена обнімаю, як малу дитину. А як ішла я додому, ішла по безпеки. А там Несі, а там Насі, мої чоловіки. Я вам наспівала. Що таке?